Удар по окупантах з Люксембургу. Парламентська асамблея ОБСЄ схвалила антиросійську декларацію. Москву звинуватили в перетворенні анексованого Криму на військову базу, засудили будівництво Північного потоку-2 і зажадали, щоб Росія нарешті почала виконувати Мінські угоди. В Кремлі вже заявили, декларацію не визнають. Про антиросійські рішення на 28-й сесії парламентської асамблеї ОБСЄ докладніше далі в сюжеті. Те, що Росія небажаний гість в ОБСЄ, стає зрозуміло ще в перші дні парламентської асамблеї. Спочатку це потужна підтримка резолюції, яка засуджує перетворення Криму на військову базу. Саме вона згодом ляже в основу антиросійської декларації. Крок 2 – засудження російської окупації грузинських регіонів Абхазії та Цхінвалі. Сотні тисяч людей вигнали з їхніх будинків в Абхазії та Цвінхальського регіону. Пішло друге десятиліття, відколи їх позбавили дому. Саме тоді, у 2008-му, Росія не отримала належної відсічі з боку міжнародної спільноти. Зупинивши її ще тоді, можна було б уникнути окупації Криму і Донбасу, вважає голова Меджлісу Рифат Чубаров. Самое главное, мы избежали бы смертей более 13 тысяч граждан Украины, не отдали бы в заложники российским оккупантам крымско-татарский народ, коренной народ Крыма, не сделали бы беженцами миллионы людей. Парламентська асамблея стає на підтримку територіальної цілісності Грузії, натомість голосує проти резолюції Росії, яка цинічно просить засудити неонацистів та націоналістів. Собственно, Российская Федерация выступает в роли государства, чья агрессивная политика по отношению к другим суверенным государствам, в том числе через поддержку радикальных неонацистских организаций в разных европейских странах, и является источником роста нетерпимости и насилия в современном мире. Нині кремлівська делегація намагалася зірвати голосування за антиросійську декларацію. Заявили, що людей на засіданні бракує, і це тоді, як з 9 росіян на обговорення прийшов 1. Зрештою, Люксембурзьку декларацію підтримали 94 делегати. Анна Макаренко, Заман, АТР.